Його багато. Він дешевий та користується популярністю у заможних і не дуже. Карпатський камінь йде на оздобу будинків, парканів і кімнат відпочинку. На ринку будівельних матеріалів він б'є рекорди попиту. Проте туди він потрапляє аж ніяк незаконним шляхом. Наші люди працюють. Тяга. То все вручну, люди. Більшість природної плитки добувається кустарним методом із кар'єрів, які часто стають могилою для шукачів наживи. Смертельний випадок у Пацканьові – зайве підтвердження небезпечності промислу. Чоловіки свідомо наражали себе на небезпеку. В день в кар'єрі можна заробити до 1000 гривень, що для депресивного села – значна сума. Вони хочуть працювати, бо там гроші бабки. Що вже казати про надприбуток ділків, які все це тримають під своїм контролем. У селі бояться відкрито свідчити проти підприємства. В людей ще свіжі згадки про залякування навіть очільника громади. Наш голова лишився без хати. 23 травня 2015 року йому запалили хату. Тепер хоче, щоб я залишила на вулиці. Не хочу нічого робити. Моїх вдали. Запалили голову. Сам погорілець стверджує, після того, як зрозуміли, що з села просто викачують мільйони, депутатський корпус намагався завадити подальшій роботі підприємства. Це в нас за межами населеного пункту є кар'єр у урочищі Чорновобуч, де здійснює діяльність приватне підприємство. Ми в минулому році зверталися про небезпечну ситуацію, зверталися до міністра навколишнього середовища для того, щоб все-таки направити русло роботи цього кар'єру. Замін отримали листи з повідомленнями, що да, будемо розглядати і так далі. Ірині Плюс передали в оренду менше гектара землі під геологорозвідку за смішні гроші. Місячну плату з легкістю відбиває один працівник кар'єру за половину робочої зміни. А таких тут, якщо вірити словам місцевих, більше 20 чорних гірників. А чого ви маєте розбивати? Ти маєш громадян України знімати. Ви хочете би було... Да, що? Ти маєш право знімати громадян України? В принципі, так. Да. Ти не маєш права, бо змій, закон, статут і почитай. Приводом для численних скарг та судових позовів стало і те, що родовище з дозволеної площі з легкої руки добувачів каменю значно розрослося і вже виходить за рамки, прописані в договорі. Вже 6 гектарів їм мало було, то вже ліс не дали. Давали в суд, суд їх оправдав, вони поплатять, ми гроші мали. Та більше на Закарпатті, так би мовити, прихованих кар'єрів. Вони не обліковані і не приносять жодного прибутку в бюджет населеного пункту, де його розробляють. Натомість кишені ділків рвуться від готівки. Часом камінь видобувають у місцях, де цього не очікуєш. Як, до прикладу, неподалік військового полігону на Ужгородщині. На території військового лісгоспу. Не дивлячись на те, що лісник був, вроді писав, за словами тих людей, які тут займаються тим, не дивлячись на те, що служби вроді інспектують, контролюють, але ніяких рішень не приймається, йде незаконний видобуток каменю. Тяжка ручна робота звичайних селян використовується для збагачення окремих людей, і гроші напряму йдуть їм в кишені. Хоча ті самі гроші, якщо поставити даний бізнес на нормальний законний поток, могли йти в бюджет сільради. Відповідно, вирішували б проблеми села. Він ходить, говорить, що в нього все порішено, його за всіх порішає. Тобто це вже явно говорить про те, що в даних людей є зв'язки з правоохоронними органами, з лісництвом, з прокуратурою, які це кришують і прикривають. Камінь б'ють масово і повсюди. Тільки на Іршавщині щонайменше 3 сусідні населені пункти опинилися в епіцентрі андезитового скандалу.
Правоохоронці часто фіксують навантажені фури з облицювальною плиткою без відповідних документів, які покидають села. Однак припинити видобування безпосередньо з кар'єрів вже більше 15 років не наважуються. Як у нас погрузка производиться? Переважна більшість тамтешніх, починаючи з юнацького віку, аби не йти у світ на заробітки, заглиблюються в копанки у пошуках коштовного каменю. Це набуло тотального характеру. Куди не глянеш, всюди купи андезиту. Ті, що на продаж, гарно складені на піддонах. Сотні, тисячі кубів облицювального каменю переправляють на ринок нелегально. Зупинити цей конвеєр не можуть уже давно. Як правило, ми виявляємо заскладований добутий камінь-плитняк, ми проводимо його обміри об'єму і нараховується завдана шкода, і практично матеріали направляються в органи Міністерства внутрішніх справ. Крім завданих фіскальних збитків, страждає природа та інфраструктура. Сотні гектарів лісу нещадно пиляють, аби дістатися до міцної породи. А цілі гори зникають, як тільки в скелю вдарить перший молот. Добувачі цінного каменю не стихійне явище, а цілком організована артіль. Минулого року вони навіть скооперувалися проти, як писало тоді одне з інтернет-видань, свавілля сільського голови Доробратова, що на Іршавщині. Буцімто жінка запровадила тариф на проїзд селом. Кожна навантажена каменем фура повинна сплачувати 2000 гривень. Цей нечуваний факт самоуправства не сподобався чесним каменярам.